Пенсіонерка пані Ганна мешкає в 9-поверхівці на Росвигівській, 26. Жінка розповідає, 3 роки тому життя у власній домівці перетворилося у справжнє жахіття. Період інтенсивних дощів зі стелі та стін вода лється рікою, після чого у всіх кімнатах з'являється пліснява та нестерпний сморід. Неважко здогадатися, причина цьому – дірявий дах. Просто посмотрите, вон тазик повний води. Заходите, не бойтесь. Вон кап, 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 пожалуйста. Вот стекло. О, грунтики. А теперь зайдете туда в комнату, посмотрите, какая стена, вон стена мокрая. Жінка розповідає, неодноразово зверталася з проханням відремонтувати дах і до міської влади, і у ІТВ-сервіс. Кожного разу пенсіонерці відповідають. Про проблему почули, найближчим часом вона буде усунена. Та з року в рік обіцянки залишаються лише обіцянками. Мені обіцяли, скільки там було, записували, хорошо рішимо. І на тому кінець. Сервіс підеш. В сервісі сказали, що ми тільки ще ремонт зробили, вони зробили над лічильниками. І зробили над ліфтом. І я тут длинну канаву, яка з усіх сторон сливається. І все. Кожен дощ пані Ганна просто перечікує, підставляючи посуд під дірки. Літній період живе з відкритими вікнами, намагаючись висушити стіни. Латати покрівлі комунальники не поспішають, ба більше, натякають пенсіонерці вирішити проблему самостійно. Треба сложить себе, як другі роблять, і роблять ремонт. Це мені намікнув, що люди складаються, і тому вони роблять ремонт ось тут, везде. Жінка каже, вона б і рада відремонтувати покрівлю за свій рахунок. Та грошей ледь вистачає на їжу та ліки. У мене 2000, все. І у сина 2000, він має 3-ю групу. Пліснява та сморід, до яких пані Ганна за 3 роки навіть звикла, не єдина проблема від дірявого даху. Через воду у квартирі часто відбуваються перебої в електриці. У нас тут син попереключався, тому що у нас вибило світ, не було ні в кімнаті, ні в ванні, ні в коридорі. Будинок, де проживає пані Ганна, не єдиний, де необхідно провести ремонт даху. У Мукачеві їх не злічити. Серед них і 5-поверхівка за адресою Одеська, 4Б. 8 років, це вже 9-й рік ходить, як я ходжу по цих ЖЕКах і ходила там, де тепер воєнторг, до їхнього юриста. І вони все якось, то не наша компетенція, то ми вже не ЖЕКовські, а ми вже державні, ми вже горосполкомівські. І так перекладують з одного на другого. З 3-го, з 10-го, то вже, кажу, вже не знаю, до кого навіть звертатися. Кришу казали, от ви заплатіть за матеріал, стільки-то я не пам'ятаю вже скільки, коротше, десь коло $800 прошлого року він мені считав. Ми вам знайдемо майстрів за наш рахунок, ті майстри зроблять. Та якщо я такі гроші влуплю за матеріал, то майстрів вже теж сама знайду. Жінка розповідає, втомилася ремонтувати оселю від збитків, яких щороку завдає вода. Але й жити в плісняві та сирості їй насправді страшно. По стінах от все тече, на кухні взагалі потолок падає. Там, коли дощ, особливо весною, так вдоль тазик, кастрюля, друга кастрюля, тому що зараз можете самі побачити, як воно там. На цей рік було подано 26 капітальних ремонтів дахів, з них зроблено тільки 13. Я подавав на цей рік 3 дахи. Це Маргітича 25, Одеська 4Б і Гойди 5. Зроблений тільки Маргітича. Депутат міської ради додає, напевно, головною причиною такого стану справ, очевидно, є неправильна система роботи управління міського господарства. Порядок проведення цих капітальних ремонтів є в Мукачеві, на мою думку, непрозорим. Тобто, як управління міського господарства якось само вирішує, який саме дах ремонтувати. Неважливо від того, чи який найбільше потребує ремонту, а по якихось своїх, скажімо, побажаннях. Тобто, я вважаю, що має бути чіткий порядок, так? Тобто, або по зверненню громадян, або по тому, що по ті дахи, які найбільше потребують ремонту. Про непрозорість та нераціональність використання бюджетних коштів міською владою розповідає фінансовий аналітик Іван Білащинець. Якщо брати по показникам, то на цілі, які забезпечують діяльність у сфері житлово-комунального господарства, то на ці цілі в цьому році виділено
понад 12 мільйонів. За 9 місяців використано біля 10 мільйонів. 10 мільйонів використання бюджетних коштів на цілі, які потребують в тому числі і ремонти дахів, я думаю, це достатньо для того, щоб наші мешканці не мали можливість бути задоволені тою чи іншою роботою нашої влади. На жаль, цього нема. Я не хочу сказати, що ремонти не проводилися. Да, проводилися, якісно чи неякісно, це вже будуть давати оцінку спеціалісти, але 50% цих дахів вони не відремонтовані. Кошти на це є, кошти мають бути використані на цільове призначення. Я думаю, що чиновники повинні звернути на це увагу, тому що так чи інакше, рано чи пізно при проведенні контрольних заходів ця ситуація, ці використання бюджетних коштів на ремонти дахів будуть перевірятися, і якщо буде знайдено порушення щодо зловживань, то окремі чиновники будуть нести дисциплінарну, а може й іншу відповідальність. Та поки міська рада виділяє мільйони, освітлюючи культурні пам'ятки, комунальники відмахуються від своїх обов'язків, а в управлінні міського господарства вирішують, на ремонт якого будинку виділяти кошти наступного року, люди сподіваються на краще. А краще у їхньому випадку поки одне, що через вологі стіни стеля у їхніх квартирах не обвалиться, а вода на електропроводах не стане причиною займання.